Ще всередині березня наш край облетіла новина. Закарпатський обласний центр драми та комедії Смукачева переїде до Хуста і працюватиме у приміщенні Хуського районного будинку культури. Голова Закарпатської ОДА Геннадій Москаль повідомив, фінансуватиметься театр і надалі з обласного бюджету. От приміщення відремонтують коштами Хуської міської ради. Однак виявилося, не все так просто, як здавалося на перший погляд. Будинок культури знаходився на балансі районної ради. Було прийнято рішення, що Хуська районна рада передасть це приміщення на баланс міській раді для того, щоб ми могли зробити певні будівельні норми, витримати, реконструювати певну частину будинку культури і підготувати його до вистав, до нормальної дії театру. Загалом процедуру передачі майна вдалося повністю завершити тільки наприкінці червня. Наразі проект реконструкції будинку культури у розробці. Нам потрібно зробити повністю заміну покрівлі, утеплення покрівлі, зробити забезпечення теплом, бо на сьогоднішній день там діють конвектори газові, які недопустимо, бо 400 людей, не дай Боже, з газом щось станеться, це дуже відповідальна задача. Потім ми по проекту передбачаємо добудову 5 приміщень і мансарда, де будуть майстерні. У проєкті враховано вхід і благоустрій території. Про загальну вартість проєкту міський голова говорити не береться, однак стверджує, що реалізовано його буде у кілька етапів. Адже і приміщення будинку культури, і прилегла територія залишають бажати кращого. І саму сцену треба збільшити. Ця не відповідає нормам, не кажучи вже про інше, зокрема про акустику. Усе це питання часу, і тому, коли саме проект реалізують, невідомо, адже на нього насамперед чекає експертиза та тендерні процедури, і лише потім втілення в життя. Інша проблема – кадри. Обласний театр нині без режисерів та артистів. Старий персонал практично усім складом залишився у новоствореному Мукачівському міському театрі. Тому наразі пошуками акторів займається безпосередньо новопризначений виконувач обов'язків директора театру Василь Снітер. До слова, 8 червня він приступив до роботи. Такі формальності із відкриттям казначейських рахунків, із реєстрацією у податковій. Наразі оголошено конкурс на заміщення вакантних посад, зокрема артистів драми та комедії, художників, бутафорів, декораторів, звукорежисерів, режисерів, постановників тощо. Звісно, у Хусті та районі таку кількість фахівців знайти буде складно, тому обласний театр чекає усіх закарпатців, театралів. Необхідний ще й персонал на посади технічні, обслуговуючі та керівні. В основному і я надіюся, і місто. Думаю, теж надіється, що ми знайдемо своїх спеціалістів, їх трошечки підготуємо, виховуємо і буде в нас кому виступати. Виконувач обов'язків директора, попри усі складнощі, налаштований оптимістично і таки планує прем'єру вистави у Хусті на осінь. Однак, чи це буде сцена будинку культури, чи якась інша в місті, не знає. Питання вирішать із часом. Разом із тим, хустяни на старт чекають із нетерпінням. А що приїхав, то хорошо. Молодь пусть посещають. Молоді люди, віддихнути. Вихідні дні, коли є бажання, коли є можливість. Театру у Хусті таки бути. Власне, на все свій час.